Углянська школа 1-3 ступенів знову в центрі уваги. Конфліктна ситуація триває тут вже не один рік. А все через те, що колектив категорично проти директора школи, яку колись звільнили за неналежне виконання службових обов'язків, однак через суд їй вдалося знову відновитись на посаді. 3 роки назад Ольга Іванівна була звільнена за невиконання непогану організацію навчально-виховного процесу. В суд подала вона за неправильне звільнення. Але доказом є, на звітних зборах 3 роки назад були присутні громадськість села, визнано роботу директора незадовільною. Теж таки вона висудилася. Але за ці 3 роки судових тяганин так і нічого, працювала директором школи інша людина. Ну і час показав. І зараз люди обурені, бо це вже ми ходимо як військові, зобов'язані на перепідготовку, готуємося, боремося за демократичне майбутнє. А тут педагоги кажуть, через бездіяльність директора виникали проблеми в організації навчально-виховного процесу. Тим часом директорка усі звинувачення спростовує. Каже, свою роботу виконувала належно, а після поновлення на посаді за рішенням суду приступити до своїх обов'язків не може. Я в п'ятницю отримала по пошті пізно, під кінець робочого дня, отримала поштою наказ про поновлення і наказ про передачу печатки, штампу і іншого шкільного інвентарю. Однак звернулася я до голови профкому, чи не відає він, хто виконує обов'язки. В усному порядку він мені тут на вулиці заявив, що я виконую обов'язки. Коли я створила наказ на підставі наказу управління освіти про створення комісії передачу печатки, штампу та іншого шкільного інвентарю, він ухильнувся. От зараз на даний момент його немає в школі. Я телефонувала йому разів 5-6, буду-буду, але так і не з'явився. Що мені робити? Навмисно створює умови для того, щоб я не могла продовжувати роботу. Історія повторяється. В свій час, коли її зняли з роботи, вона теж нікому не давала печатку, ні що, і кабінет був зачинений. Навіть не дозволила із управління освіти не пустила до кабінету, тому що вона йде по своїх справах. За словами педагогів, Ольгу Немеш вони не сприймають як керівника. До того ж, її вже неодноразово звільняли і знову відновлювали на посаді. На попередніх судах після виграшу суда її прийшли представити. Представники з області, з освіти, представники з районного відділу. Вона втекла. Я не знаю, можливо, нашій освіті зараз на Україні такі потрібні. Нехай забирають її у Міністерство освіти. Незадоволені роботою колишньої директорки були як батьки школярів, так і весь колектив закладу. Педагоги кажуть, що розподіл годин між вчителями був непрозорий, матеріально-технічне забезпечення не реалізовувалося, а учням вона просто не давала можливості себе розвивати. Наприклад, було організовано, нас запросили на свято, різдвяний виступ у нас був у Буштині. Оля Вена нам заборонила туди їхати. Роздяна зірка, бо проводився конкурс. Оля Вена нам заборонила туди їхати. Хоча ми у свій час її не послухалися як директорку. Ми собі самі організували, підготували дітей. І ми зайняли були майже перше або друге місце, виграли телевізор. Я не знаю, чому забороняла. Часто ми хотіли діти з дітьми з'їздити на екскурсію. Вона зразу мене підставлять, дуже боялася за свою шкуру, і мене підставлять. Не дозволяла нам з дітьми ходити на різні екскурсії. Гроші брала за атестати. Учень, наприклад, я його вчила. Головачко Даніел такий ходив бідний, ходив здалеку, дуже здалеку ходили. Постійно був присутній на уроках, був на екзаменах, а на врученні атестату по сімейних питаннях, так як у нього була проблема з мамою, там сімейна, він не прийшов. Вона не дала його сестрі рідній атестат. А потім, як вони близнята з сестричкою були, а потім, як він прийшов до неї з атестатом, вона завимагала від нього $300. За словами педагогів, до інших працівників школи вона завжди ставилася зверхньо. Що таке злагоджена та ефективна робота в школі, вчителі зрозуміли після того, як на її місце призначили іншого керівника. Однак, згідно судового рішення, все повинно повернутися на старі місця. Вона з нас вимогла із 4 класних керівників по 400 гривень. За те, щоб ми були класними керівниками. Вона і зараз іде і грожає, наприклад, я, особисто я, проти неї за її некомпетентність, за її
ставлення до людей, знаєте, як не знати до кого. Вона я, своє єго, а ми ніхто. Вона має налагодити всі відносини з усіма. І має співпрацювати з ним. Треба, по крайній мірі, рахуватися, що всі ми люди. І всі ми такі маємо дипломи, як і самі директори. І комусь ми мудрий диплом не дають, і ми всі одинакові люди. Педагоги не розуміють, як при такому ставленні колективу директорка хоче далі керувати закладом. Свою ж позицію змінювати не збираються. І якщо ситуація не вирішиться, будуть звертатись до обласних чиновників.